Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Сьогодні, 16 січня, день пам'яті кіборгів, мужніх захисників Донецького аеропорту. Тернополяни прощаються з режисером Валерієм Сеньківим. Як уникнути переохолодження? Сьогодні, 16 січня, день пам'яті кіборгів, мужніх захисників Донецького аеропорту. Нагадаю, збройне протистояння між українськими силовиками та проросійськими терористами за встановлення контролю над міжнародним аеропортом, який має стратегічне значення, розпочалося 26 травня 2014 року. Під час боїв були зруйновані старий і новий термінали аеропорту, оборона яких тривала 242 дні. Серед бійців із Тернопільщини, які захищали Литовище, було близько двох десятків військових Збройних сил України, а також добровольці. Четверо наших земляків загинули. На Тернопільщині загиблими у ДАПі вважаються 4 бійця. Всі вони бійці, які були призвані в 80-ту аеромобільну бригаду, а потім 3-й батальйон увійшов в склад 81-ї і був сформований 122-й окремий батальйон. Вони теж непрості обставини, при яких вони гинули. Самий перший, хто отримав дуже важке поранення, це Ігор Римар з Усяцінщини. Він отримав поранення ще 9 січня. В надзвичайно важких умовах був виведений з ДАПу, але він в подальшому 27 вже січня помер в госпіталі, бо травма була така несумісна з життям. От 17 числа, завтра, якраз будуть 3-ті роковини з дня загибелі Володі Труха. Так само з Гусятинщини, це село Жабанці, він похований там. Завтра приїдуть, я знаю, що приїдуть його хлопці, побратими, ті, які брали участь в боях, були поруч. Володя теж, він дуже молодий хлопчик, 92-го року народження, але він проявив незвичайну, нереальну мужність по відношенню до своїх товаришів. Він і неодноразово заїжджав в ДАП, він довозив воду, сам пробирався якимись своїми там шляхами, вивіз дуже і виніс дуже багато поранених. І так сталося, що коли він отримав важке поранення просто від величезної крововтрати, він сам себе не зміг врятувати і поруч не було кому. І ми втратили такого молодого, надзвичайно мужнього хлопця. І Славчик Мельник з Білої Криниці, з Кременецького району, і Іван Вітишин з Тернопільського району, вони вже загинули 20 числа. Дуже непросто було в ці дні останні, дуже непросто. Хоча по тим телефонним розмовам, які вони, попри можливості, ще говорили з батьками, все буде добре, це було їхнім таким гаслом. І сьогодні своїх побратимів, які мужньо відстоювали Донецький аеропорт і загинули, згадує Валерій Чоботар з позивним «Гатило» з Тернопільщини, який теж брав участь у боях за Донецьке Литовище. Військовий каже, найважче було усвідомлювати, що бійці, які залишились в аеропорту, усі могли загинути і шанси на життя були мізерні. Зараз Валерій Чоботар перебуває на сході України і своїми спогадами він поділився з нами телефоном. Якось так співпало, що зараз я знаходжуся на сході у підрозділі у своїх побратимів, з якими була можливість якраз тоді бути разом. От піднялось надзвичайно багато спогадів, і 3 роки назад якраз ми були в селищі Піски, і практично всі оці події, пов'язані з ним, пам'ять про захисників аеропорту, відбувалися на відстані на наших очах. Це, мабуть, найскладніше, тому що таке залишилося певне відчуття безсилості, коли ти розумієш, що практично, скоріше всього, що ніхто не виживе з тих людей, які там залишилися. Ти знаходишся на відстані кількох кілометрів, бачиш вибухи постійні, якби обстріли тривали по всій там лінії фронту, але в аеропорту просто творилося пекло. Мені запам'яталося, що приїхав якраз Андрій Шараскін, богема, і ми були в підвалі, розмовляли про це все. Єдиний канал, який там показував, це було Донецьке якесь вороже телебачення. І тут Андрій просто зблід піднявся і сказав, вони ж в терміналі, тобто вони захопили наш аеропорт. Звичайно, що запам'яталися дзвінки. Я би не хотів зараз говорити тільки там про героїзм, про подвиг хлопців. Насправді для мене це трошечки інакше. Я вважаю, що хлопці були залишені там. Я не впевнений, що в такий спосіб треба було так робити. Багато чого можна було зробити інакше. Але шана і повага до тих людей, які до останнього стояли, однозначно вона вартує тільки найвищих похвал. І я вважаю, що
ми зобов'язані просто пам'ятати цей день, ті дні всіх тих людей, які там були, не забувати їх ніколи і робити все, щоб люди залишалися цінністю, щоб ми ніколи не втрачали в такий спосіб так людей. Тернополяни прощаються із режисером Валерієм Сенькевим. Його тіло знайшли у парку Національного відродження. Офіційна версія смерті – переохолодження. Режисер театру студії «Діалог», бард і любитель водного туризму. Таким пам'ятають Валерія друзі. Саме завдяки йому у 2015 році провели на Дністрі перший в Україні сплав реабілітацію для учасників АТО та їхніх сімей. Це була та людина, з якою можна було говорити про дуже багато різних речей. Зокрема, про розвиток. Так? Зокрема, мені сподобалося спілкуватися про те, як він бачив розвиток Дністра, Дністровського каньйону, розвиток цієї ініціативи «Еко та настрість», яку вони з товаришами розвивали. Частково ми з ним працювали в однакових сферах. Валера був не тільки другом, він був дуже доброю, чуйною, світлою людиною. Взагалі просто світла особистість була. Вже багато років минуло з того часу, коли ми починали разом з Валерою воювати за Дністер, робити все для того, щоб зберегти цю перлину нашого краю. Ми вже так радились вчора з хлопцями, що наступний сплав, який буде робитися по Дністру, ми присвятимо йому. Є також думка про те, що ми знайдемо є кілька місць на Дністрі, які Валера любив. Ну і подумаємо, як на цих місцях увіковічнити його пам'ять. Ми з Валерією спілкувалися в кількох напрямках. Як з режисером театру, як просто з талановитою людиною, яка працювала, робила фільми, філософствувала. Дуже був цікавий. Валерка був справді людиною Дністра. Там говорили, що Дністровська видра. Валера – це капітан, це керівник, це душа, це та людина, яка нам показувала, вела, розказувала. Це людина, з якою було цікаво спілкуватися вечором біля багаття і під час самого сплаву дуже багато знав. А саме головне, що він був простою такою, щирою, таким хорошим чоловіком, який вірив в те, що він робить, вірив в ті справи такі громадські, які він веде. Валерій Сеньків був режисером аматорського театру «Діалог». Любомир, який неодноразово грав у театрі, каже, Валерій сам писав сценарії до вистав і завжди вмів знайти підхід до кожного актора. В ньому поєднують всі якості зразу. Він зразу з тобою був і наставник, і друг, і завжди вмів гарно пояснювати, щоб це відкладалось в голові. Як він рідко сидів на місці, бо він такий був людина ще подорожувальник. Він бачив, що в когось з акторів з його театру проблеми, там в парі чи ще в когось, він зразу казав, нам треба зустрітись, поговорити на офіційній обстановці. Саме він мене навчив не боятися сцени, я ще тоді не писав вірші, я тоді іменно якраз як перший раз вийшов в театрі на сцену. На сторінці Валерія в мережі Facebook друзі та знайомі висловлюють щирі співчуття родині та близьким, які не зможуть змиритися з непоправною втратою, і викладають фото, на яких Валерій завжди був усміхненим. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. 15 січня у Тернополі зафіксували першу смерть від переохолодження. Як уникнути нещастя? Тему продовжує Анжела Шова. На сайті Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області тривожне повідомлення про чоловіка, який замерз у обласному центрі 15 січня. Перша смертельна жертва цьогорічних морозів. Тут же можна знайти повний перелік пунктів обігріву, розгорнутих на території краю. Їх 194, проте рятують вони не завжди. Ці пункти розгорнені в кожному районі, кожна районна державна адміністрація своїм рішенням приймає, вводить в експлуатацію ці пункти обігріву. В них людина може зайти погрітися, отримувати елементарну медичну, першу медичну допомогу, а також випити гарячих напоїв. Що стосується Тернополя, при пониженні температури мінус 20 градусів за силами ДСНС буде розгорнуто мобільні пункти обігріву. Це можуть бути або палатка, або автомобіль підвищеної прохідності. Рятувальники наголошують, морози справді випробовують усіх на міцність та небайдужість.
Для Василя Гичпана, який нещодавно закінчив Львівський університет безпеки життєдіяльності, це фактично перша зима, яка перевірятиме не тільки його теоретичні, а й практичні навики. І він до цього готовий. Настала зима, погіршуються погодні умови, ожеледиться. Нам потрібна техніка важкої прохідності, з допомогою якої ми можемо здійснити ті самі транспортування автомобілів чи витягування їх з снігових заметів. В цьому вона нам допомагає. Проте пересічні тернополяни кажуть, нерідко причиною замерзання людей взимку є не лише холодна погода, а й наші черстві серця. Бо, зрештою, серед жертв не тільки бомжі та алкозалежні громадяни. Тут є багато причин. Напився, ліг, теплому було і заколів. От буває таке, що бомж погано вбраний, теж так же само замерз, та й все. Мені здається, що зараз дуже мало стало добра в людях. Не допомагають один одному. Якби більше звертали один на одного увагу, то би, мабуть, такого і не сталося. Ну, треба відкривати серця і пускати людей до себе. Багато п'яних, які замерзають. Або тих людей, які, ну, не знаю, чи є такі випадки, значить, що може комусь погано стало, а люди проходять, значить, повздовж, то і все. Суспільство має більше робити для порятунку людей, але й самі громадяни мають дбати про свою безпеку, зокрема взимку. Як це зробити, добре знає лікар Тернопільського центру здоров'я Зоряна Володимир. Найперше, радить добре вранці поснідати, наситивши організм потрібними мікроелементами. А ще звернути увагу на те, як ми одягнуті. Коли одягатися, то треба вдягатися пошарово. Перш за все, наприклад, якщо вдягнути одну теплу кофту, вона не буде так обігрівати організм, як вдягнути, наприклад, дві тонких. Потім шкарпетки, одні тоненькі взяти, другі тепліші. Але завжди треба звертати увагу на взуття, тому що взуття, якщо воно тісне, якщо воно сковує, то там буде погіршена мікроциркуляція, відповідно, людина швидше буде переохолоджуватися. Завжди пам'ятати, що в таку погоду треба вдягнути обов'язково головний убір. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Екзотичні плазуни частіше стають домашніми улюбленцями у тернополян. Утримання таких тварин специфічне та має свої особливості. Уже 12 років у тернополянина Ігора Пришляка живуть змії. Тигровий пітон та маїсовий полос – домашні улюбленці чоловіка. Цих плазунів вважають небезпечними. Ігор каже, що це не так. Хоча на вигляд вони моторошні, а харчуються живими гризунами, мають переваги. Змії рідко їдять, тому їх можна сміливо залишити без догляду на період відпустки. Єдине, що важливо для екзотів – тепло та достатній рівень вологи. Якщо ми змії, наприклад, не дамо їсти на протязі тижня часу чи двох тижнів часу, змії від цього насправді нічого страшного не буде, вона просто буде спокійна. А оскільки вона холоднокровна, енергії вона виділяє абсолютно мало. Головне для змії в тераріумі – це щоб була вода пити, а харчування, от нехай я годую змій, ось ця маїсовий полос, раз в три, раз в чотири дні він з'їдає у мене мишку. А ось пітончик їсть рідше. Він в мене їсть раз в два тижні в середньому чергую і раз в тиждень. Він з'їдає або морську свинку, або невеликого кролика. Дуже універсальна для утримання в квартирі. Є тераріум, вона, як кажуть, нігде не бігає, нічим не смітить. Запаху від змій абсолютно ніякого нема, бо на заблудження всіх, що в них є слиз, чи як кажуть, вони мокрі, в них абсолютно ніяких залоз нема. Футбольний клуб «Тернопіль» з наступного сезону 2018-2019 років планує повернутися в когорту професіоналів. Як повідомив директор команди Назар Лис, тернопільський клуб розпочав процедуру атестації для участі в чемпіонаті України серед команд другої ліги. За його словами, на 22 січня вже запланували перший організаційний збір команди, яка в більшості складатиметься з вихованців місцевого футболу.
На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого завершення дня, а головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!